його творчість не обмежується тільки полотном. Він втілює її на футболках, сорочках та віялах. Роман Левченко займається образотворчим мистецтвом більше 10 років. Потяг до малювання у хлопця був помітний ще з дитинства. Свій талант я отримав як спадково від дідуся, і він, і інші родичі, вони ще з дитинства помітили мій талант і віддали мене вчитися. А ось дідусю Романа – відомий поет та художник Євген Пустульга. Хлопець ділиться, що свій талант він успадкував від нього. Він впливав дуже сильно і на мою творчість, і на формування світогляду. Ну і, напевно, щось я все-таки взяв від нього. Він завжди підтримує всі мої творчі починання, він дуже відповідально відноситься до огляду моїх робіт, навіть коли я просто вдома працюю, ну, підтримує в усіх починаннях. Роман говорить, що він надихається роботами відомих художників, але не наслідує їх. Він прагне стати кумиром сам для себе. Я, напевно, хочу сам бути для себе кумиром, щоб спонукати себе до власної творчості, власному стилю. Свій талант Роман демонструє на районних, обласних та всеукраїнських змаганнях. Його викладачка Галина Єфременко активно допомагає хлопцю з пошуком конкурсів та постійно підтримує його. Такою кількістю нагород, яку має вихованець школи мистецтв, може похизуватися не кожен. Поки ми вчилися, було дуже багато різних конкурсів. І шкільних, і міських, і обласних конкурсів, і таких дітей, хто робить роботу на конкурс, знайти досить важко, тому що це додатковий час, додаткові зусилля, це не просто така робота якась звичайна, вона потребує таких особливих зусиль. Конкурсів дуже багато, багато перемог і багато досвіду, навичок також отримано. Творчий, серйозний та відповідальний. Словом, справжній чоловік. Так Романа характеризує його викладачка Галина Єфременко. Жінка згадує, яким до неї вперше прийшов хлопець. Рому я знаю з самого маленького ще, коли він до нас тільки прийшов. І він дуже такий розумний хлопчик, дуже вдумливий такий і дуже відповідальний, дуже хороший, просто хороша людина. І з ним завжди дуже цікаво не тільки працювати, а просто розмовляти, тому що в нього багатий внутрішній світ, він багато читає, багато чим цікавиться, і тому з ним от працювати просто одна насолода. Творить хлопець тоді, коли має хороший настрій. Проте зізнається, що іноді немає бажання щось писати. Однак рецепт, як впоратися із творчою кризою, Роман для себе знайшов. Чашка кави та декілька годин мотивуючих відео та музики можуть допомогти вибратися з такої ситуації. Робіт у хлопця настільки багато, що він не може навіть всі перелічити. Однак серед такої кількості є найцінніші та найулюбленіші. Однією з таких є власноруч розмальована сорочка. Все це почалося з того, що мені зателефонувала Галина Єгорівна, запросила на майстер-клас по розмальованню футболок. Ну і тоді я зрозумів, що це може бути дуже гарним досвідом. І після цього, вже після того майстер-класу, я вирішив розфарбувати рубашку, яку мені віддав дідусь, він віддав мені зі словами, ну зробиш з нею що-небудь. Ну от, я вирішив намалювати на ній спереду відомі ці руки, а ззаду ось також роботи. Ця рубашка, вона в цілому є якось переосмисленням творчості європейських художників. Тобто навіть оці три роботи – це роботи Сезана, Мане і Клімта, відомих художників європейських. Тому так, ця рубашка якось створена, щоб давати мені натхнення у якісь такі моменти, коли його не вистачає. Бо ну, в них все вдавалося, вони творили для себе, творили для своєї творчості, творили для суспільного блага. Тому я думаю, що я зробив цю рубашку, щоб вона давала мені натхнення і такого культурного піднесення, коли мені цього дуже не вистачає. Це є дуже цінна для мене робота, тому що було дуже важко її робити. На копіювання самих оцих робіт пішов десь день, тому
вся та робота і енергія, вкладена в неї, вона звернена до того, щоб підживлювати мене, коли її не вистачає. Для втілення своєї творчої фантазії хлопець використовує різні техніки письма. В основному це графіка. В різні тематики, різні стилі графіки також використовуються. А от надихає хлопця вивчення нової культури, зокрема східної. Вона часто прослідковується у його роботах. Мене багато чого надихає, наприклад, вивчення нової культури. Напевно, в житті кожного художника є такий момент, коли хочеться такого чогось екзотичного. І тому у зв'язку з тим, що в наш час східна культура розвивається і відкривається світу, от є можливість її вивчати в такому сенсі. Свій вільний час Роман присвячує вдосконаленню своєї творчої майстерності. А все тому, що хлопець планує пов'язати своє життя з мистецтвом. Я планую вступати у Київський університет дизайну та художнього мистецтва. На спеціальність графічного дизайнера, але також, як кажуть, потрібно мати ще якесь ремесло, щоб воно приносило тобі копійку. Тому я можу виготовляти різні речі, наприклад, там футболки. Ось віяла є, тому є на чому заробляти в майбутньому. Який би у художника не був насичений день, він завжди знайде декілька годин для того, щоб помалювати. Юний митець ділиться, що зазвичай в середньому на роботу однієї картини витрачає чимало часу. Всі роботи, які зроблені в школі мистецтв, ці академічні, вони займали досить багато часу, але також дають свої навички і покращують стиль і робота в майбутньому, навіть для того ж вступу, вона вже буде на краще, тому що є досвід, є рівень. Зупинятися на досягнутому Роман не збирається. Плани на майбутнє грандіозні. Хлопець продовжуватиме вдосконалювати свої творчі здібності, розвиватися та надихати інших.